Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, цілком очевидно, що розділ сьогодні законопроєктів, що стосується розвитку інформаційних технологій, недоопрацьований. Ми бачимо, що немає результативних голосувань за жоден із законопроєктів. Я пропоную зараз зняти це питання взагалі і почати розгляд питання аграрного сектору. Я сподіваюся, що аграрні питання знайдуть підтримку в залі, щоб ми не втрачали даремно часу, тому що питання інформаційних технологій – надзвичайно важливе питання. Але щоб не завалити ці закони, треба переходити до тих, які знайдуть підтримку в залі. Я сподіваюся, що весь зал українського парламенту об'єднають питання села. Сьогодні для селян ціна на молоко, розвиток тваринницької галузі, соціальна сфера, оренда землі – це ключові питання, у випадку вирішення яких ми дамо можливості селянам отримувати більше грошей для того, щоб годувати своїх дітей. Наше завдання – відродження села і підтримка. Дякую.